Вітаю, глядачі, 5-го триває інформаційний день, як і обіцяла, у цій годині ми будемо говорити про переатестацію прокурорів чи атестацію. Зараз уточнимо, як правильно вживати це слово. Будемо аналізувати те, що буквально півгодини тому заявив Сергій Горбатюк. З'ясуємо, чому 6 прокурорів не пройшли управління спецрозслідувань, не пройшли атестацію. Ну а ще 5, як відомо, звільнили, зокрема Сергієм Горбатюком. Також Олександр Лінінов, засновник громадської організації State Watch. У нас в гостях, пане Олександре, вітаю вас. Добрий день. І не просто засновник громадської організації State Watch, а ще й представник комісії, кадрова комісія це так називається, яка займалася правильно атестацією чи переатестацією? Ну, краще атестація. Атестацією прокурорів. Вчора, власне, наскільки я розумію, у вас був дуже завантажений день. Скільки загалом прокурорів прийшло на атестацію і які результати? Я зараз боюся помилитися просто в дуже деталізованих цифрах, тому що я не буду говорити, скільки загалом прийшло. Було заявлено, що має прийти 1088 осіб за 2 дні. Сьогодні 88, вчора 1000. Якщо ми викремо певну статистику, то 29% з цих 1088 осіб не пройшло в наступний етап, вони або не з'явилися, або просто не склали іспит. Переважна більшість – це ті, хто не склали іспит. З іншого боку, якщо говорити про те, що чи можуть ті люди, які не з'явилися, доскласти, звісно, можуть, якщо в них є поважні причини, якщо вони подадуть відповідну заяву. А давайте тепер почнемо трішки, ми почали, напевне, з воза, треба, напевне, з коня, тому так, що як взагалі формувалися комісії, як туди відбиралися люди і хто, власне, скільки комісія людей? Дві комісії, по 6 осіб, в кожній комісії по 3. 3 – це репрезентанти міжнародних партнерів, наших західних донорів або там експертних організацій, а також 3 від Генеральної прокуратури, по факту. Я знаю, що одну з комісій, здається, очолює Віктор Чумак, так? Віктор Чумак і іншу – Віталій Кисько. До заступника генерального прокурора. Наскільки, як ви теж проходили якісь тестування перед тим, власне, як потрапити в комісію? Ні, значить, проходили тестування. Я був головою конкурсної комісії Державного бюро розслідувань, яке об'єктивно… Це автоматом відповідно? Ні, це не автоматом, а абсолютно призначили. Не комісію, тому що є репутація, є досвід, є бачення, є юридична освіта, і не тільки юридична освіта, а також бізнес-освіта. Ну, але це не має стосунку до безпосереднього конкурсу. Тому, якби, є відповідні кваліфікаційні критерії, за якими наш там західні партнери, наприклад, делегують так до відповідної комісії. Як наслідок, вони вирішили, що є можливість делегувати таку людину, як я. Я буду говорити виключно за себе в контексті конкурсної комісії, тому що за інших представників громадськості все ж таки буде негарно, якщо буду коментувати. Пане Олександре, тоді як ви, як юрист, оцінюєте загалом законопроект, який був ухвалений народними депутатами, реформування прокуратури, який дуже багато хто розкритикував і сказав, що насправді дуже багато, реформування має манипулятивна оцінка. Та, ну, критика була. Ну, принаймні... Давайте будемо говорити об'єктивно. Критика Давайте. Була, і в ній є певний сенс. Сенс чому? Тому що ми хочемо такими напівмірами завжди вирішувати глобальні проблеми. Ми хочемо жити на широку ногу, причому нічого не заробляючи. Ну, це типовий підхід українців. Ну, я себе долучаю до цього підходу, і від цього треба відмовлятись, треба чітко розуміти, що ми хочемо жити гарно, маємо заробляти гарно. Якщо ми хочемо повноцінну реформу, то це має бути якісь серйозні кроки, а не на півтона. Як наслідок, ми можемо згадати, чим закінчилася та недореформа, яку розпочинали в 2015 році, здається, і вони розпочинали взагалі з протилежного боку, Генеральну прокуратуру толком ніхто не трогав, почали з місцевих прокуратур, і чим воно закінчилось, ми всі чудово пам'ятаємо, нічого не змінилося. Прокуратура як була, так і залишається. Зараз, я сподіваюся, тренд буде змінюватися, і заряд шапки, або його наступника, якщо там Руслан Георгійович, не знаю, скільки він буде, рік, два, три, генеральним прокурором. Між тим, реформа виділена лише 2 роки. Не буде розтягнуто. Ми не будемо чекати весь період правління Зеленського, що 5 років ми проводимо реформу. Ні, є 2 роки. На ці 2 роки виключні повноваження генерального прокурора. Але це не просто виключні повноваження, це його політична відповідальність. Умовно кажучи, як була політична відповідальність у Юрія Луценка, як була політична відповідальність у інших очільників. Вони мають реалізувати задумане. У нього є команда. Він набрав тих людей, кого він вважає за потрібні. От там Чумака, Каська, Тріпака. Вони несуть відповідальність за реформу. Були створені комісії, буде створена ще дисциплінарна комісія. І в даному випадку ми чітко розуміємо, хто відповідальний. Якщо не вдасться, зрозуміло чому і зрозуміло хто. Якщо вдасться, дай Боже, значить ми отримуємо нову прокуратуру.
Юридичний момент. От дивіться, Сергій Горбатюк пояснює, чому він не написав заяву на атестацію, і не тільки він, у тих ще четверо прокурорів, яких звільнили, тому що він каже, що насправді сама переатестація чи атестація відбувається незаконно. Чому? Тому що зараз в Генеральній прокуратурі України переводять атестацію, проводять уже в офіс генпрокурора. Так. А відповідно до закону, ухваленому депутатами, повинно бути з офісу в офіс. Відповідно, на його думку, ось ця от, ну, здається, маленький юридичний нюанс сприятиме тому, що тих прокурорів, які не пройдуть тестування, потім відновляться через суд. Ну, якщо, дивіться, в нас є фундаментальне конституційне право на судове скарження. Якщо хтось вважає, що його права порушені, він іде в суд. Це не проблема, всі можуть піти. В даному випадку ми порівнюємо кругле і зелене. Мова йде про те, що Горбатюк не подав, тому що, на його думку, є певне порушення. Саме тому він просто втрачає можливість перейти туди, що може бути колись оскаржено, якщо буде оскаржено. Ні, я знаєте, дуже я багато про юридичний момент. Це умовності, це притягнення двох умовностей до певної оцінки його як юриста. Окей, гуд. А всі інші, це ж не тільки, дивіться, ми говоримо про Горбатюка, і, ну, дуже достойна людина, і прокурор. Але давайте подивимось трошки глибше. А Горбатюк і ці четверо – це весь там підрозділ? Чи всі інші пішли на переатестацію? От запитання практичного характеру. Скільки людей пішли, скільки людей не пішло? З його управління? Так. Шість пішли, п'ятеро звільнені, шість не пройшли. Ну, всі не пройшли? Так. За словами Сергія Горбатюка. Ну, я не знаю, я не слухав її за його словами. Ну, вони, я не прийшли, його. Вони не склали тест. Він сказав, що не пройшли атестацію. Всі вони шестки. Не склали тест. Ну, вочевидь. Ну, тоді, вочевидь, в мене не виникає навіть ніяких додаткових запитань стосовно того, що ці люди робили протягом 5 років, якщо вони не склали тест, який може скласти прокурор, який працював хоча б 2-3 роки на відповідній посаді. Я все-таки хочу... 70 балів зі 100 треба було набрати, щоб пройти тест. Я не знаю, я даю зараз оцінку виключно з ваших слів, тому що ви цитуєте Горбатюка, я його не слухав, на жаль, тому що я був трошки зайнятий. І от я оцінюю. Дехто пішов, дехто не пішов. Тих, хто пішов, не склали тест. Це комп'ютер, це не можна сказати, що завалили на співбесіді, правда? Певний суб'єктивний фактор. Можна було б сказати, що ось вони не пройшли на співбесіді, тому що їх завалили. Їх завалив комп'ютер, вони не здали тест. Я, знову ж таки, не знаю статистики стосовно участі, пройшли чи не пройшли. Я знаю, що з його департаменту були люди. Я хочу повернутися до того юридичного моменту, про який каже Сергій Горбатюк. Є така колізія, що з ГПУ переходить... Я вже вам сказав, дві умовності прив'язувати до певної юридичної оцінки я не готовий. Це умовності? Це дві умовності, які не мають ніякого стосунку зараз до судового. А в юридичній площині є умовності? Це умовність. Дві умовності. Якщо буде оскаржено і так далі, ні, то я вже... Ні, я не про оскарження, я про ГПУ і офіс. Дивіться, я вже відповів на це питання, я думаю, що це просто перетворюється на те, що ви хочете зараз певним чином підважити те, як проводиться реформа. Та Боже, спаси, я хочу уточнити момент. Я вже третій раз вам відповідаю. Це дві умовності, прив'язані до його правової оцінки. Якщо він вважає, що певним чином щось порушує його права, або порушена процедура, він йде в суд, оскаржує в суді, без проблем його поновлюють на посаді. Пане Олександре, насправді я вас питала не про Горбатюка, я питала про цей момент, але окей. Але ж ви даєте оцінку зараз, ви сказали, зацитували Горбатюка, не Лємінова, не Іванова, Петрова, а Горбатюка. І я вам дав відповідь на це запитання тричі, може четвертий раз повторити. Дякую, я вже зрозуміла. 6 тисяч питань на атестації. Що це за питання, з якої площини? Ну, площина, яка стосується безпосередньо роботи представників органу правосуддя під назвою прокуратура. Це все те, що мають знати безпосередньо прокурори. Знову-таки повертаюся до Сергія Горбатюка. Він запитує, це від нього запитання, чому оцінюють знання законів, а не оцінюють діяльність прокурорів? Діяльність прокурорів буде оцінена під час співбесід. Угу. Так. Знову-таки повертаюся до Сергія Горбатюка. До речі, чого я повертаюся, цитую його? Чому ми його не запросили в цей ефір? Було приємно з ним поспілкуватися. Давайте його послухаємо. Давайте його послухаємо і тоді, власне, поговоримо. В цій атестації, яка проводиться, вона не має нічого спільного з виявленням компетентності, доброчесності. Вона виглядає такою формальною абсолютно, і причому вона побудована на величезній кількості порушень законодавства, які, навіть якщо припустити, що вона когось недоброчесного виявить, то всі створені підстави для того, щоб ці люди відновлювались. Це перше, і в ній немає посилу для того, щоб оцінка прокурорів була саме за результатами їхньої роботи. Все виглядає певним таким якимось зговором на те, щоб
прибрати, на мою думку, тих, хто може критикувати незаконні дії керівництва Генеральної прокуратури, а залишити, напевно, лояльних. Ну, тепер вже не я передаю слово, а пан Сергій сам сказав. Пряма мова. Ну, і що я маю коментувати? А щодо того, що це зговір, щоб прибрати нелояльних? Нелояльний до кого? До реформи? До змін? Вочевидь, до Генерального прокурора, до його... Яким саме чином? Комп'ютер підлаштують таким чином, що ти сам отримуєш логін, пароль, без навіть без прізвища, ідеш, здаєш за будь-яким комп'ютером або до ноутбуком. Давайте будемо точним. І що? Генпрокурор має послати туди імпульс, щоб ця людина не здала? Згідно ваших слів, шестеро, так? Шестеро. Не прийшли. Це не мої слова, це Сергія Горбатюка. Ну, ви цитуєте Горбатюка. Шестеро не набрали мінімальних 70 балів по знанням стосовно... сьогодні або вчора, я не знаю. По тестам. Що я маю коментувати? Що вони не мають знань? Ну, вочевидь, якщо дійсно так є, що шестеро прийшли і не здали тести, значить, у них немає знань. Скільки буде тривати атестація, наскільки це відведено часу і коли, два власне, роки. Уже... Взагалі відведено на реформу 2 роки. Якщо на реформу, говорити, а на атестацію на реформу, саму? Ну, на атестацію, General Skills, наступне тестування, те, що має відбутися. Я думаю, що до кінця нового року маємо закінчити також іспит бесіди. Я дуже на це сподіваюся. Якщо у вас динаміка така, що от 29% вчора не склали тести. Вчора-сьогодні. Так. Наскільки я розумію, що ці люди не будуть допущені до роботи в прокуратурі, відповідно, так. Наскільки зменшиться прокуратура і взагалі є бачення, скільки там будуть прокурорів і чи не вплине це на ефективність роботи прокуратури? Не вплине це ефективність ніяким чином. Мені здається, навіть якщо третину зараз зрізати, то жодним чином, якщо всі інші будуть працювати, а не двоє будуть працювати, а п'ятеро будуть ходити на перекури і пити каву, то нічого не зміниться взагалі. Статистика така, зараз 29%, але не загалом від кількості прокурорів, яких у нас нараховується близько 12 тисяч. Мова йде виключно про Генеральну прокуратуру, яка трансформується в Офіс Генерального прокурора. Тому якщо плюс-мінус це буде третина, про що попередньо заявлялося Генеральним прокурором, добре, якщо буде трохи більше, там під 40%, також не думаю, що це стане великою проблемою в контексті роботи Офісу Генерального прокурора. Просто нагадаю, що багатомільярдний бюджет органів прокуратури. І в такій кількості прокурорів нам не потрібно, як і в свою чергу не потрібно, наприклад, такої кількості у нас співробітників СБУ, яких нараховується 32 тисячі. У нас абсолютно роздутий кадровий апарат будь-якої інституції, яка не проходила відповідні трансформації. А майже нічого у нас і не проходило трансформації. Тому запитання у мене вже як у платника податку. Чому я маю платити за певних людей, які знаходяться на держслужбі, отримують за рахунок мене заробітну плату і не виконують всі ті покладені на них повноваження. За що я маю платити? На вашу думку, оптимальна кількість прокурорів в новому офісі генпрокурора і зарплата? Ну, знову ж таки, я не готовий давати оцінку, тому що треба дивитися безпосередньо кадрову структуру. Як буде виглядати новий офіс генерального прокурора, що трансформується з генеральної прокуратури. Але якщо зменшиться на 20-25%, не думаю, що це стане чимось критичним. Навпаки, оптимізація і розподіл повноважень має підвищити ефективність відповідного підрозділів. Як ви бачите майбутнє ось цього управління спецрозслідування, яке донедавна очолював Сергій Горбатюк? І хто зараз буде займатися справами Майдану? Взагалі вони не мають розслідувати вже через декілька тижнів. Я нагадаю, що було ДБР? Вочевидь ДБР. Вочевидь має розслідувати це ДБР. Процесуальне керівництво, звісно, буде здійснювати відповідні підрозділи в Генеральній прокуратурі або в Офісі Генерального прокурора. Як буде здійснювати розслідування ДБР? У мене виникає запитання. Тому є кілька варіантів, як можна вирішити цю проблему. Але, знову ж таки, я не законодавець. В даному випадку треба звертатися до народних депутатів або до суб'єктів законодавчої ініціативи, ким є ще, ну, я сумніваюся, що Кабмін, це може бути ще президент. Але мені здається, що це найбільш оптимально, щоб це зробив, мабуть, один або група народних депутатів, які розуміють проблематику, має бути створений відповідний підрозділ Державного бюро розслідувань. І відповідним чином розслідуватись ці злочини, що вчинялись під час Євромайдану, оскільки вони не були розслідувані повноцінно протягом 5 років. На вашу думку, от передача, скажімо так, цих справ з ГПУ чи з Офісу Президента в ДБР, загальмує взагалі розслідування в цій справі? Я думаю, що воно не загальмує і не прискорить.
Так що... буде, так як буде. От ви так сказали щодо ДБР, що не знаєте, як там буде відбуватися. Як взагалі ви оцінюєте діяльність станом зараз голови ДБР, ну і власне всього штабу? Я вам відповім просто тими словами, які я звертався до власника вашого телеканалу. Чи не жалкує Петро Порошенко те, що вони 3 роки тому створили абсолютно підшефну структуру, орган правопорядку? І я тоді говорив і не раз писав, і не раз стверджував, що воно гикнеться, тільки зміниться політична влада. Вони створили вдвох на Народним фронтом собі орган і керували ним 2 роки. Змінилось політичне керівництво, Роман Труба швидко перевзувся і переодягнувся в повітрі і почав товаришувати вже з іншими людьми. І все реєструється за заявами, наприклад, пана Портнова. Мене це дивує. Але насправді мене дивує те, що так легко це все. Але загалом ситуація для мене була прогнозована, я про це говорив. І я про це говорив 3 місяці тому Петру Олексійовичу. Чи не жалкує він? Звісно, відповідь була така, обтікаємо російською мовою, але все ж таки, результат налице. Чи буде нинішня влада, знову ж таки, продовжувати практики попередників, щоб прийшла наступна і доганяла попередників? Побачимо. Я ж не представник влади, я лише представник громадськості. Ну, от, власне, тоді питання, як будуть розслідувати справи Майдану? От... Так, як і розслідувались попередні 5 років. А як вони погано розслідувалися? Я принаймні, не можу дати цю емоцію. Представники родин Небесної Сотні сьогодні говорили, що важко, з проблемами, я оцінюю не за словами окремих людей, а за певними юридичними документами, обвинувальними актами і безпосередньо обвинувальними вироками суддів. Я не побачив жодного високопосадовця чи Свінниковича. Ми ж чітко розуміємо, що ці всі беркути, ці всі поліцейські, вони не стріляли власні, тому що вони от такі от негодяї. Хтось то давав їм безпосередньо вказівку. Я не бачу посадок. Але я реально вірю в те, що Сергій Рубатюк зі своєю командою могли довести, почати до кінця. Їм не вистачило 5 років, можливо, їм ще треба було там 2 чи 3 роки, я не знаю. Але вони не написали заяви, вони вирішили піти і робити ось такі от суто політичні заяви. Це їхні право, я їхні право поважаю. На жаль, склалось так, як склалося. От якщо ми щойно дійшли, я так розумію, згоди до того, що ДБР, м'яко кажучи, не є незалежною структурою. М'яко кажучи, так. І 3 роки воно так і є. З рук Петра Порошенка перейшло в руки нової політичної еліти. Правда, я не вважаю елітою Портнова. Це сумнівна така оцінка. Тому до нових, скажімо так, людей. І от, якщо ДБР розслідує справи, ГПУ представляє їх в суді, от яким чином, реформувавши ГПУ, як ми взагалі змінимо ситуацію, якщо у нас таке ДБР? Дуже легко. Зараз є законопроект, це саме Державне бюро розслідувань. Ми зараз готуємо альтернативний, ну, як не те, що альтернативний. Альтернативний був поданий депутатами від «Голосу». Ну, знову ж таки, не можна стверджувати, що там не було наших ідей в законопроекті представників фракції «Голос». Але комітет підтримав саме законопроект пана Зеленського. Як наслідок, ми будемо вже боротися за внесення правок до того законопроекту, який поданий і проголосований в першому читанні. І тільки методою перезавантаження Державного бюро розслідувань можна отримати відповідний результат. Про що в курсі абсолютно всі фракції, ну, окрім, звісно, «За життя» «Опоблок», тому що ми не вважаємо за доцільне з ними комунікувати. Це ви маєте на увазі не зміни до Конституції, де ДБР і НАБУ керівників буде? Це взагалі немає ніякого стосунку до цього. Мова йде про профільний закон про Державне бюро розслідувань, який перерозподіляє функції в рамках керівництва Державного бюро. Додаються певні нюанси, які допоможуть більш ефективно здійснювати розслідування. Між тим, ми категорично проти того, щоб зараз перерозподіляти, тому що це квазіколегіальний орган. От якщо НАБУ – це одноосібний, ДБР – це квазіколегіальний, де важливі рішення директором погоджуються безпосередньо своїм заступником. Зараз пропонується просто все віддати Роману Трубі, що він управляв, скажімо так, ну, як єдина начальність в керівництві. Ми категорично проти, тому що обиралися ці 3 під певні умови. Зараз просто взяти, перерозподілити – це буде як мінімум недоречно. А як максимум, то і на межі законності. Між тим, якщо вони хочуть перерозподілити функції, нехай просто-напросто перезапускають керівництво ДБР. Обирають нову людину на прозорому конкурсі за участі міжнародних експертів. І саме ця людина вже буде керувати новим або оновленим Державним бюро розслідувань. Буде до моменту, якщо внесуть зміни в Конституції, тоді до моменту того, коли президент захоче його замінити. Він не може його змінити. І коли будуть ухвалені зміни до Конституції? Ви не розумієте, про що ви говорите, вибачте. Дивіться, я вам їх поясню. Він не може звільнити. Є певні умови звільнення, гарантії,
коли його обирають на посаду і як його звільняють. Президент, право призначення і право звільнення – це просто суто процесуально. Він не може, мають бути підстави. Ну, ЦВК теж мали бути підстави для того, щоб його розпускати. Підстави, якщо дуже хочеться, знайдуться. Пане Олександре, буквально хвилинка. Як ви оцінюєте справу Сергія Пашинського? Сергія Пашинського? Угу. Це мається на увазі які корупційні справи чи ті справи? Ні, там, ті, де... за якими він зараз сидить в СІЗО. Ну, все досить просто. Були зібрані, була зібрана доказова база, була вручена підозра, зразу змагальний сторін безпосередньо в контексті судового процесу. Тобто, судовий процес покаже. Станом на зараз Сергій Пашинський сидить законно, він не є політичною фігурою, політичним в'язним. Звісно, що він не є, тому що там немає інших запобіжних, ну, немає альтернативної запобіжного заходу, там тримання під вартою, тому що це злочин проти здоров'я і життя людини. Дякую, пане Олександре. Олександр Лімінов, засновник громадської організації StateWatch, був гостем цієї частини інформаційного дня. Так ми стартували. Невеличка рекламна пауза, новини і далі інформаційний день продовжить мій колега Роман Чайка. Залишайтесь з нами, прощаюсь до завтра.